Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Андрій Данилко є українським актором, гумористом, співаком, композитором, телеведучим, але він більш відомий як Вірка Сердючка, зараз займається активно благодійністю. Зокрема, після останніх ударів по Охматдиту особисто долучився до допомоги постраждалим. Раніше Данилко виступав майже на всіх концертах, що проводяться в Росії та транслюються російським телебаченням. Зараз, після відомих подій в Україні, він не хоче виступати для росіян. Втім, коли він буває на гастролях у країнах Європи, серед його глядачів можна зустріти і росіян. Данилка журналісти запитали, як він до цього ставиться. На це він відповів, що не хоче побачити серед глядачів росіян. Особливо після ударів по Охматдиту та мирному населенню вони всі винні, адже допустили війну і дають її продовжувати та плюють на наші життя. Данилко попросив їх не купувати квитки та не бути присутніми на його концертах. А журналістка Людмила Семенюк писала про самого Данилка наступне. Данилко мені завжди подобався. Гоголь нашого часу, як назвав колись Данилка хтось з відомих критиків, його Вірка Сердючка з'явилась в нашому житті саме тоді, коли це було потрібно. Хорошо, все буде хорошо, я те знаю. Шалені, темні та у всіх смислах без просвітні 90-ті. Вірка росла і трансформувалась разом з нами, перетворившись із хазяйки вагона. В дешевій уніформі. Мужчина, прикрийте ваші ноги, бо будемо щось рішати. У більш поважно рішало. Хто сіл устриці? Я спрашиваю, спасіба. Мама, трьохкомнатна квартира в Києві. А потім Вірка стала пихатою, хазяйкою нашого з вами життя, пародією на власі мощних із зіркою на лобі та повними кишенями награбованих у нас з вами грошей. Я йду, тукаєвся в Дольче Габбана. Я не знаю в Україні сатири такого високого рівня, яка була б доступна рядовому глядачу, не тому, що займає місця в партері найкращих театрів, дивиться Калігула, а тому, хто гарує в полі на тракторі чи тягає швабру в коридорах провінційної лікарні. Андрій Данилко народився саме в такій сім'ї, де батько-алкоголік пішов за світи, коли пацану було 7 років. Мама важко працювала мулером, намагаючись вижити чи прогодувати сім'ю. Чи були у нього перспективи вибитись в люди без блату, без грошей? Питання риторичні. Талановитий юнак тричі вступав до Полтавського музичного училища, один раз до Полтавського інституту і зрештою потрапив туди, куди гірка доля приводила таких, як він, профтехучилище. Де, щоб вивчитися хоча б на касира-продавця, треба було мати неабиякі здібності, бо епоху тодішню, а тотального дефіциту знайомого продавця було мати престижніше, ніж знайомого професора. Данилка зараз в Росії вважають русофобом, як вважають українофобом у нас. Хоча насправді він був і залишився отою недолюбленою дитиною, нереалізованим сповна талантом один із нас, кому батьківщина не поспішала нічого давати, склавши свої багатства під ноги рішалам в образі Вірок Сердючок, які з хазяїв вагонів стали хазяєвами нашого життя. Андрій подорослішав і днями розлучився своєю дитячою мрією, продав на аукціоні Sotheby's свій білий Rolls-Royce 74-го року випуску, який належав кумиру британській легенді Фредді Меркурі. За 11 мільйонів гривень, які підуть на створення центру реабілітації протезування постраждалих у війні. Це дорослий вчинок на фоні тих Вірок Сердючок із власних кабінетів, які навпаки присвоюють собі автомобілі, пожертвувані нам іншим для фронту. І здається мені, якби наші мільйонерки Вірки та Ленки замість того, щоб просити гроші в інших, потрясли своїми калитками та зняли нарешті свої зірки з лоба, наша перемога була б набагато швидшою. Тоді би ми разом могли б вирізати Андрієва. Що не вмерла Україна, якщо ми гуляємо так, зрештою воно так і буде, але без них, сонцесяйних. Редакція каналу несе відповідальність за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів, голова кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.